з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга на цю годину дивіться далі. 2 місяці під вартою без права внесення застави. Суд Кривого Рогу обрав запобіжний захід двом підлінкам, яких підозрюють у жорстокому побитті і зґвалтуванні 48-річної жінки. 15-річних хлопців заарештували в залі суду. Нагадаємо, 22 жовтня неповнолітні відпочивали в сауні і, розважаючись, розбризкали у приміщенні суміш з вогнегасника. Працівниця закладу попросила компенсувати збитки. Хлопці сказали, що їм потрібно зняти гроші в банкоматі. Попросили жінку піти з ними. На вулиці вони побили її до втрати свідомості, а потім по черзі зґвалтували. Непритомну жінку знайшли перехожі, постраждалу ушпиталили. Її прооперували, наразі жінка в реанімації і досі непритомна. Нічний піроман. На вулиці Березинській згоріла приватна медична лабораторія. Пожежу помітили патрульні. Коли поліціянти під'їхали ближче, то побачили чоловіка з каністрою в руках. Попри те, що будівля вже палала, зловмисник ходив та піддавав жару. Вогонь знищив пластикові двері, фасад приміщення та підвісну стелю. Загиблих та постраждалих немає. Подали йому вимогу залишатися на місці, але він кинув каністру і почав тікати. Все ж таки його затримали під час спроби вже сісти в автомобіль, де його за кермом чекав його товариш. От обох чоловіків доставили до відділку поліції і викликали пожежників та слідчу оперативну групу. Майже 17 тисяч недужих на ковід зареєстрували за останню добу в Україні. Ушпиталили понад 3400 інфікованих. Водночас одужали практично 29 тисяч українців. Найбільше коронавірусних хворих у столиці – Запорізькій, Львівській, Донецькій та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні підтвердили 893 нові випадки корони. У МОЗ кажуть, ситуація з поширенням коронавірусу стабілізується. Проте треба діяти неопередження. Тому на останньому засіданні уряду посилили вимоги до вакцинації у жовтих зонах епідемної безпеки. Раніше сертифікат про вакцинацію потрібен був лише у червоній зоні карантину, тепер його вимагатимуть і в жовтій. У жовтому рівні епідемічної небезпеки громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани тощо можуть працювати за умови вакцинації всього персоналу принаймні однією дозою або наявності негативного тесту чи сертифікату про одужання. Це ж правило стосується і прийому відвідувачів. Останні повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Також змінено термін дії жовтого сертифікату. Жовтий – це підтверджував проведення як мінімум одного щеплення. Він буде становити 30 днів. Раніше він був чинним 120 днів. Натомість Україна вже пройшла пік смертності від COVID-19, вважають вчені з Національної академії наук. За їхніми словами, він минув 8-12 листопада. Поліпшуватиметься і ситуація із захворюваністю. За останні 2 тижні в країні фіксували спад за всіма показниками. Зокрема, кількість позитивних ПЛР-тестів скоротилася на 53%. Нових заражених стало менше на 30. Також на 19% зменшилося число зайнятих ковідних ліжок в лікарнях і на 30% добових госпіталізацій. Спад спостерігається у всіх регіонах України, говорять науковці, окрім Закарпатської та Кіровоградської областей. Тим часом експерти Київської школи економіки прогнозують нову хвилю пандемії на початку 2022 року. А Всесвітня організація охорони здоров'я радить країнам подумати про запровадження обов'язкової вакцинації своїх громадян проти COVID-19. За словами директора Європейського бюро ВООЗ Роба Батлера, треба провести дебати стосовно цього питання. Він вважає, що обов'язкова імунізація може збільшити кількість щеплень, але це працює не завжди. Крім того, приклади в історії, коли примушення призводило до втрати суспільної довіри. Водночас зазначають у керівництві відомства, зараз доречно порушити цю дискусію як з точки зору свободи окремої людини, так і переваг для безпеки всього населення – і окремої країни, і планети загалом.
Дістатися до небес прагнуть молоді дніпровські винахідники, які проєктують і розробляють справжні ракети на базі ДНУ імені Гончара. За 3 роки існування проєкту студентська ракета вже здійснила 6 запусків. Останній успішний політ надлегкої ракети на 6,5 кілометрів відбувся на полігоні Павлоградського механічного заводу. Для цього навіть закривали небо. Над ініціативою хлопці та дівчата трьох факультетів і коледжу ДНУ працювали 2 роки. Наступна їхня мрія – досягнути лінії кармана і доправити супутник на навколоземну орбіту. Це літні кадри запуску ракет, які дніпровські студенти зробили самостійно. Надлегкий космічний апарат здіймається на 6,5 тисяч метрів. Але успішному польоту, кажуть розробники, передувала копітка та тривала робота. На проєктування ракети, виробництво деталей і механізмів та експериментальні випробування витратили не один місяць. Найскладніше – це креслення двигуна. Більшу частину приспособлень і технологічної оснастки нам приходиться робити самим, що, з одної сторони, увеличує срок проектирования и изготовления ракет, но с другой стороны дает нам неоценимый опыт в создании ракетных комплексов. Студентські космічні апарати злітали з полігону Павлоградського механічного заводу. Щоб здійснити запуск, отримали низку дозволів, зокрема в держустановах. Розробники говорять, їхній останній запуск нині рекорд серед країн СНД за висотою підйому надлегких ракет. На аеронавігаційній карті України єдине місце, де по определению можно закрывать небо до космоса. Мы впервые закрывали его полностью, все эшелоны до космоса. Это было действительно впервые. Насколько мне известно, до этого никто вот за прошедшие 30 лет этого не делал. Свої космічні апарати студенти розробляють та виготовляють у стінах ДНУ. Для цього там облаштований цілий комплекс спеціальних лабораторій для створення надлегких ракет. Наприклад, ось такі необхідні для космічних конструкцій деталі, які витримують навантаження, друкують на 3D-принтері. Ця частина, сегмент, вставляється в корпус ракети. Во время того, як ракета виходить на нужну висоту, этот сегмент открывается, выбрасываются микроспутники с помощью того, что там находятся эластичные ложементы, они выбрасывают, получается, микроспутники конца. После того, как все это отработало, открывается парашютный отсек, выбрасывается парашют, и ракета аккуратненько приземляется. Проєкт «Студентська ракета» на базі вишу існує вже 4-й рік. Команда з понад 20 студентів проводить в лабораторіях по 4 години щоденно, створюючи саморобні, але справжні ракети з двигунами на ракетному паливі, бортовими комп'ютерами та парашутними системами порятунку. Композиційні матеріали, вони повсеместно применяються в авіаційній ракетно-космічній техніці. Вони легші, вони добре переносять термічні нагрузки. І, собственно, із таких ручних стекловолоконних корпусов ми мотали отакі от у нас двигателі, наприклад, були. Розробники ракет розповідають, не всі їхні випробування були вдалими. Проте вони не здавалися. А останні результати надихають працювати далі. У планах космічні апарати з висотою польотів від 80 кілометрів. Студенти мріють досягнути лінії кармана, межі між атмосферою та космосом, і доправити супутник на навколоземну орбіту на висоті 100 кілометрів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам міцного здоров'я і бадьорого дня. Нагадую, що більше новин можна прочитати на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглянути на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у наступному випуску новин.